Всім привіт, всім добрий день. Чи добре утро, кому як. Їздив, коротше, на сьогодні на почту, забирав нитки. Хотів вам так об'яснити чи предупредити. Коротше, як дивився нитки в OLX. І той же ж. Начав вже ж звизванювати усіх, спрашувати, типу, по чому нитки та як там. Короче, ми ж завжди шукаємо, де дешевше. Да? Я думаю, всі так роблять. Ну, вже шукав, шукав, знайшов по 200, по 290 юту. Дзвоню ж, кажу так і так. Кажу, треба 20 штук. А він каже, да, хорошо. Кажу, тільки ж наложеним платежом. Кажу, ви мені присилаєте. Кажу, я тоді забираю. Ну і деньги, звісно, звісно. Ну, туди-сюди, коли він каже мені, та ні, каже, в мене предоплата почти 50%. Кажу, скільки? Він каже, половину, каже, даєте, ну, на карточку скидаєте, а потім, ну, типа, я вам висилаю. Та ні, кажу, я так не граю. Кажу, давайте наложним платежом, він раз і виключився. Так що будьте акуратно. І завжди не вірте. Не знаю, я колись ми теж так. Батько хотів відправити 1000. Каже, та давай, ну що, мол, відправимо. Та ні, кажу, не хочу, я так і грати. Кажу, відправимо 1000, а потім це якби, ну, допустимо, провірені якісь люди, а то таке не провірив, ну, не зв'язаний ні разу з ним. Скинемо 1000, він заробив на рівному місці 1000. Я не знаю. Ну, така ось прийшла по 300 гривень. Отака ось юта. Начебто качество таке, як пленка. Ну, раніше Юта була лучше. Не знаю чого, але зараз у неї качество таке якесь непонятне. Ось ця ось, зараз вам покажу. Нитка. Не видно вам, бо в мене сонце світить, нічого. Ось, бачите, це те, що зараз заказав. І та вже закінчується. Зараз поїдемо гребсти сіно. Сьогодні будемо чекувати, сьогодні треба вбирати, бо сьогодні понеділок, завтра вівторок. І передають там, коротше, дажі. Дажі передають. Треба його вбирати срочно. Бо буде амба. Я вчора переживав, бо. Ну, а це, не знаю, тут, мабуть, не видно. А ну, камера та де. Ну, така, теж пошти. Ну, раніше Юта вона була дороже. І ну, ми раніше Берліком тікували. Ну, той дешевше був набагато. Я не знаю, ця Юта була. А зараз наоборот подорожав Берлік, а Юта ну, дешевше чогось. Я не знаю, чому воно так. І Берліка якоби так сильно і не знайдеш. Ну, той більше такий він. На пленку смахує. Ну все, поїхали. Сіно гребсти. Там де зробили переїзд. Батя десь опять укотив. Щось там. Та робота є, короче. Вчора на Юмзику одірвали серьгу. Отаку. Що осталось? Вчора опять мене тягав батя. Трактором. Ковш розірвали трохи. Циліндру поміняли. Ще одну. І та, короче, де не текла, короче, мабуть, більше всього резинка обірвала. Так що сьогодні будемо тікувати сіна. От такі новості. Все, всім удачі. А ми поїхали роботи, а вам наблюдати. Ну, доїжджаємо до нашого переїзду. Опа! Поїхали. Ось і хтось кладку спер. Отут була металічна кладка, хто бачив на відео. А жуліки такі. Хто таке міг зробити? Капець. Не встигли переїзд зробити, вже метал забрали. Раз. І ми вже тут.
далеко їхати. А так готуй. Все, грибем сіно. Так що, наблюдаємо далі. Хто ж це клад пустирив? Надо батьку і позвонити сказати, що вже кладки нема. Джакузі. Дивіться, як біжить. Трошки піднялася вода. Небагато, але є. Ну, може, ще промиє, а там трохи втрю, де два корита ці лежать, і буде нормально. Ну, так батько перескочив. Звісно, одне колесо, мабуть, все. Преса йшло. Так, начебто, нормально все. Зараз я ось притягнув ще один прицеп. Будемо дотюковувати. Сьогодні скільки заберемо, скільки й вийде. Бо на завтра, я ж кажу, передають по всій Україні, там на цілу неділю дожджі. Грузчиків у нас на даний момент нема. Всі зайняті, всі такі. Платимо поруб 50 на прицепі, що вони складають. Ну і то не хочуть, кажуть, що мало. Не знаю. З другими балакав, хто сіном займається, кажуть, це нормально. Так що, отакі діла. Зараз переключусь на камеру другу. Сіна, звісно, взагалі капець. Здорове. Ну все, наблюдаємо далі. Зрібав по три валка. Три валка брав, бо не міг, а воно ще тут, дивіться, аж містами є, проросло вже. Бо поки робили переїзд. Що, стрельнула? А що? А я чув, щось бахнуло. Не треба знімати? На! Не мочукайся! Бо язик подріжем. Ох. Воно вчора в нас заходило. 115 уже натюкували. Тут він прийшов туди і назад. Чотири валка. Так що у батька бутилка лопнула з льодом. Ну тут, звісно, багато не нагрузиш, бо нам переїжджати, а там. І там газова труба у селі, де там переїжджаємо, там теж мішає, коротше. Багато не нагрузиш. Так що, отаке сіно. Ну тут сіно моцне таке. Раніше ми тут мало брали тюків. Ну десь брали, може, 300. Десь отак. Ну, в цьому году, мабуть, буде більше. Що він тільки туди і назад прийшов, вже було 115. І він зараз, може, ще два рядка забере. І то, мабуть. А може, і половиною буде. А може, навіть і рядок, бо я ж кажу, зараз там труба, не приїдемо. Так що, працюємо. Так що. Такі сільські будні нема. У нас уже коров все менше і менше. Вже ще пару або год іще. Ну, це іще один год, і я думаю, воно вже тут нікому нічого не потрібно буде.
Зараз те воно тут все бур'яном, а таким воно, як ото у нас село потихоньку. Теж вже сталися там одноосібники, там трошки фермера, а так людей взагалі вже нема в селі. Коротше, капець, скоро буде йому. А так у нас хлопці складають, ну, в бадю ПТС. Я думаю, видно, да. Навчилися, можна десь тюків 200, можна навіть більше всунути. Смотря, хто як складав. Бугорок із-за того, що там, виходить, перекладали трубу газову, переїжджали. Я приїхав, вони потім переклали, так. І воно так вийшло. Так що так ми грузимо. Коротше, дві баді отак нагрузили. Взагалі вони там, оті передні були отут. І воно взагалі красиво тоді. Ну, одним словом, молодці хлопці. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім удачі, здоров'я. Що там, всі вже закінчили з соломою, а ми ще ні. Це калим. Небагато. Два огорода невеличкі. Затягували останній валок. І на сьогодні все. Ну так, більш-менш нормально пристюкує. Були нюанси там, ну. Може там, не знаю скільки, ну вже, мабуть, чутків 600, мабуть, вже набили, це 100%. І з соломою. Своє сіно чекували там. Я потім покажу прицеп, який хлопці нагрузили. Не, ну, на тому відео будемо і закінчувати вже. А тут два тюка розв'язаних було. Розв'язалось тільки два тюка. Обірвало тросик, де штопорить колесо. Шестьсот шестьдесят четыре натикували за цілий день. Шестьсот шестьдесят четыре. И два было развязано. Ну а там было сколько? 84 было. Це обща сума, не соломи, скільки натюкували. Все. Їдемо додому. На сьогодні хватить. Там зараз відео вам скину, скільки як у нас хлопці складають.